цьому відео ти дізнаєшся все про комісію номінації, яких типів вона буває, коли в тебе її забирають, і як її порахувати ще до того, як ти війдеш в позицію. По-перше, коли біржа бере комісію, є три варіанти. Перший раз вона бере при відкритті позиції, другий раз вона бере при закритті позиції. І є ще третій варіант, вона може брати кожні 8 годин в якості фандингу. Я розкажу тобі, що це таке, не хвилюйся. Спочатку подивимося на ставки комісії. Чим більше VIP ти для Binance, тим менше у тебе буде комісія. Що це означає? Чим більше BNB ти тримаєш на своєму аккаунті, і чим більший об'єм торгівлі в тебе за 30 днів в BUSD, тим меншою для тебе буде комісія. Табличку порівняння ти можеш бачити на слайді. Є два типи комісій – для мейкера і для тейкера. Мейкер – це той, хто працює лімітними ордерами, а тейкер – це той, хто працює по ринку. Що це означає? От уяви, що біткоін є по 20 тисяч доларів, і ти хочеш його купити, якщо він опуститься до 19 тисяч доларів. Для цього ти відправляєш лімітну заявку в стакан. Ти пишеш ціна 19 тисяч доларів, вибираєш суму біткоїнів, які ти хочеш купити, і нажимаєш купівля. В такому випадку, якщо ціна опуститься до 19 тисяч доларів, то твоя заявка виконається і ти заплатиш вдвічі меншу комісію, ніж якщо б ти просто купляв по ринку. Як порахувати комісію перед угодою? От уяви, що в тебе є 10 тисяч доларів. Комісія мейкера для 99% користувачів на Binance – це 0,02%, а для тейкера – 0,04%. Ось нам проста формула, 10 тисяч доларів – це об'єм, який, з яким ти входиш в позицію, тобто те, наскільки грошей ти купляєш монетки. 0,2 – це сама комісія, і ми множимо на 2, тому що ми платимо комісію двічі за вхід і за вихід. Виходить, що комісія мейкера з об'ємом в 10 тисяч доларів була би 4 долари, а для тейкера вдвічі більше, тобто 8 доларів. Також ти можеш отримати додаткову знижку. На споті 25%, на фьючерсі 10%, якщо ти будеш розплачуватись за комісію в BNB. Мінус цього підходу в тому, що BNB це не стала валюта, і він теж може збільшуватися або зменшуватись в ціні. Тому перед тим, як прийняти рішення платити за комісію в BNB, подумай, чи воно того варте. Далі фандінг. Фандінг – це особлива штука, яку придумали автори біржі для того, щоб ціна на споті і ціна на фьючерсі були однаковими. Кожні 8 годин з тих, хто має відкриті позиції на фьючерсах, знімається комісія або навпаки додається малесенький прибуток. Розглянемо на прикладі, щоб зразу було розуміло. Є суші USDT. Допустимо, що більшість людей відкривають лонги по суші, вони вірять, що вона виросте. А ти хочеш її шортанути. Якщо ти будеш сидіти в шортах, це означає, що лонгісти будуть тобі платити комісію кожні 8 годин. Тому що їх більшість, а ти меншість. Це створено для того, щоб створити баланс між тими, хто шортить, і тими, хто лонгує. І навпаки, якщо всі лонгують і ти теж лонгуєш, то ти будеш платити комісію тим, хто стоять в шортах. Яка це буде комісія, залежить від того, які зараз ставки. Ставки динамічні, вони міняються весь час. Глянути їх ти можеш по цьому посиланню в реальному часі. Друже, якщо ця інформація була цінна для тебе, і ти хочеш підтримати україномовний канал з якісним контентом, будь ласка, став лайк і підписуйся. Далі я тобі раджу подивитися відео про те, який депозит потрібен для старту новачку. Обов'язково подивись, тому що це цінна інформація, яка допоможе тобі вирости як трейдеру і вже почати торгувати серйозно. Успіхів тобі і дякую, що інвестуєш в себе і свої знання.